Одного разу я захотіла, аби прекрасного у житті було більше, і почала співпрацювати з Oriflame. Тепер я допомагаю іншим жінкам втілювати їхні мрії та заробляю на втілення власних. Долучайся до успішної команди Oriflame, і ти здивуєшся, як багато ти можеш досягти. Дізнайся на Oriflame.ua, як отримувати вигоду понад 50% та почни шлях до своєї мрії. Oriflame. Твої мрії – наше натхнення. Приєднуйся просто зараз і отримай туш у подарунок.